4 мільйонів гривень отримає Рахівщина на розвиток соціальної сфери населених пунктів. Чи не найбільше спрямують на Ясеня. Тут вдасться реалізувати 4 проєкти. Серед них – капітальний ремонт вуличного освітлення з застосуванням нерозберігаючих технологій двох центральних вулиць – Грушевського та Борконюка. З держбюджету на це спрямували 256 та 269 тисяч гривень. Необхідність була ще того року і субвенція прийшла. Окрім того, в місцевій лікарні замінять вікна. На це виділено 206 тисяч гривень. Лікарні було, то звернулися лікарі персонально до народного депутата, він допоміг, і за що йому вони вдячні. Бо селищну раду ми не зможемо такі програми тягнути, бо ми на сьогоднішній день боремося за родом і фінансуємо з села. І більше 200 тисяч гривень спрямували на територіальний центр соціального обслуговування в селищі Ясеня, де за ці кошти облаштують тротуари. Тут наразі проживає 64 особи. Не всі можуть пересуватися самотужки, хтось на візку. У нас багато є на візках людей, яких возимо. У нас брально-прачний корпус у заді, треба їх на візках возити. І трохи на то ґрунт, потая, дощ, зима, сніг, а так буде тверда. Почва, і легше їх вести, перевозувати, переношувати, не буде такої грузи, як в даний момент, коли дощі підуть, і тяжко перевозити. Щодо інших об'єктів, які відремонтують цього року за субвенційні кошти. У селищі Великі Бичків передбачено капітальний ремонт дороги. Йдеться про вулицю 8 березня, саме ділянку від Грушевського до Волошина. Наразі дорожнє покриття тут відсутнє повністю. Даній вулиці буде проведено капітальний ремонт, за рахунок чого буде оновлено дорожнє полотно, буде простелено шар асфальтобетону, відповідно будуть відновлені кювети, пропускні елементи, такі як труби через дорогу. На це витратять 900 тисяч гривень. Ремонтні роботи планують розпочати у серпні, а у Тураховій на вулиці Шевченка реконструкція вже стартувала. Тут облаштовують тротуари. Згідно із розподілом субвенції, на це спрямують 1 432 000 гривень. Вулиці Буркут, перехрестя вулиці Буркут до вулиці Шевченка, виїзд на ринок, протяжність 700 метрів, на дві сторони тротуари. Тендер, загальна вартість була 2 300 000. Тендер проведений, ми зекономили, вийшло 1 950 000. Тобто за рахунок тендеру ми зекономили біля 300 тисяч гривень. Ці роботи обіцяють завершити за 2 місяці. За субвенційні кошти передбачена реалізація ще 2 проєктів. Капітальний ремонт мостового переходу на річці Апшиця у селі Водиця та капітальний ремонт тротуару по вулиці Івана Франка від будинку номер 17 до корпусу номер 2 школи в селі Богдан. Нагадаємо, субвенцію з державного бюджету для розвитку окремих територій Рахівський район отримав у відповідь на звернення народного депутата України Василя Петьовки.